Якби Олексій розгрузив хоча б одну машину гуманітарки, ну, він навряд чи б написав такі слова про волонтерів, про волонтерок. Ти просто уяви, скільки жінок, які на морозі розгружали важкі машини, морозили дупи і інше. Просто дивилися, бачили це все, відчували, і як їм чути ці пісні. І замість того, щоб просто сказати, так, це помилка, я видалю, і ці радіостанції, які це крутили і прийняли, ну просто скажіть, що, блін, ми тупанули, зараз у всіх стрес, ми всі робимо якусь хі**.